Першу сесію обласної ради нового скликання перенесли шахраї в Новоукраїнському районі, ошукали клієнтів Державного банку та як працює служба 102 на Кіровоградщині. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Загинув 70-річний чоловік у результаті сварки у Світловодську. Про це розповіла речниця поліції області Віталіна Бовзенко. Між двома місцевими жителями сталася сутичка, у результаті якої 38-річний чоловік побив пенсіонера. Від отриманих травм він помер. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Громадянин, підозрюваний у скоєнні злочину, затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, проводиться досудове слідство. Через замінування будівлі новообрані депутати не обрали навіть голову обласної ради восьмого скликання. Сесії розпочали об 11:00. Депутати, а їх 64, встигли прийняти свої повноваження. Після вони мали обрати нового голову обласної ради, його заступників та членів постійних комісій. На посаду голови висунули дві кандидатури – Олександра Чорноіваненка від «Батьківщини» і Сергія Шульгу від «Слуги народу». Вже після виступу другого кандидата у сесійній залі з'явилася поліція і повідомила про ймовірне замінування будівлі. Сесію обласної ради перенесли на невідомий термін. Я, як був колишній керівник Служби безпеки України Кіровоградської області, кажу, що це провокація. Якщо депутати мене підтримують, я пропоную продовжити наше зібрання і почати голосування. Я перепрошую, шановні, всім доброго дня. Я повинен вам повідомити інформацію про те, що на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що приміщення будівлі заміноване. Тому вам пропонується залишити приміщення для подальшої перевірки вибухотехніками. Тисяч гривень коштів клієнтів привласнили працівники Ощадбанку в Новоукраїнському районі. Про це розповіла речниця обласної прокуратури Наталія Алексєнко. Троє працівників Державного банку заволоділи коштами шляхом виведення активів через рахунки клієнтів. Протягом 3 місяців вони підробляли документи і підписи вкладників. Після виявленого кримінального правопорушення банк повернув клієнтам їхні гроші у повному обсязі. Наразі за процесуальне керівництво обласної прокуратури усім 3 членам злочинної групи вже повідомлено про підозру. У разі доведення вини їм загрожує покарання до 9 років позбавлення волі. Триває слідство. Кожні 2 хвилини жителі Кіровоградщини звертаються по допомогу на службу 102. Повідомляють про крадіжки, аварії, а іноді і просто дізнатися, котра година. Який шлях проходить інформація від заявника до поліціянта, який прибуде на місце злочину, бачила Валентина Шаповал. 102, поліція Кіровоградської області, оператор Анна слухає вас. Доброго дня. Я зафіксувала ваше звернення, передала на реагування працівникам поліції. Чекайте, будь ласка, на ряд за вказаною адресою. Так, кожні 2 хвилини на повідомлення жителів області відповідають диспетчери відділу служби 102. Дзвінки практично не припиняються. За чергування один диспетчер приймає від 100 викликів. Телефонують також нам люди з конкретною ситуацією, кримінального там факту. Буває просто дізнатися, котра година, або, наприклад, повідомити про факт того, що десь тече вода, або там кішка залізла на дерево. А також буває ситуація, коли нам потрібно передати наше повідомлення на суміжні служби. Це ДСНС, а також швидкомедична допомога, а також газова служба. З кожної з цих служб у нас налажений контакт. Виклики приймають 8 диспетчерів. На те, аби вислухати людину та знайти розв'язання проблеми, мають 2 хвилини. До кожної людини треба знайти свій підхід. Вислухати, зрозуміти, що в них трапилося, знайти вирішення їхньої проблеми, їхнього питання, щоб людина була задоволена. Отримане повідомлення диспетчер перенаправляє інспектору по управлінню нарядами. Всього їх 3. Саме вони відстежують, які патрульні знаходяться найближче до місця події та протягом хвилини направляють їх до заявників для з'ясування обставин. Є карта, де ми бачимо розташування всіх екіпажів патрульної поліції, нарядів ГРПП, слідчо-оперативних груп, які заступають на чергування. Тут з нас відображаються всі повідомлення, які надходять на лінію 102, ну і просто інтерфейс робочої бази даних, де можемо з'ясовувати особу заявника та іншу додаткову інформацію для нарядів.
До 10 хвилин по місту і до 40 в районі. За стільки часу наряд поліції має прибути на місце злочину після дзвінка на 102. Якщо надходить повідомлення на лінію 102, оператор в першу чергу з'ясовує, що трапилось, де, коли, яким шляхом. У нього на це є, згідно його посадових обов'язків, до 2 хвилин внести всю інформацію в електронну картку, яка автоматично відправляється диспетчеру, який керує нарядом. І диспетчера є ще 1 хвилина направить на місце події найближчий вільний наряд. Тобто через 3 хвилини вже наряд вже їде до заявника на допомогу. Аби відреагувати на пограбування чи розбійний напад, поліцейські мають ще менше часу. Оператор вносить ці повідомлення на протязі 30 секунд. І вже через 30 секунд вже наряд їде в сторону заявника. Постійно інформація, яка на планшеті у наряду, обновлюється. Тобто оператор з'ясовує подальшу інформацію, з'ясовує прикмети злочинців і постійно оновлює цю інформацію. І коли вже наряд доїжджає до місця пригоди, в нього вже є вся інформація, необхідна для допомоги цьому заявнику. Аби краще розуміти ситуацію на території області, в приміщенні відділу знаходяться монітори. На них зображена карта, де позначене перебування нарядів по всій області. Також сюди надходить інформація з відеокамер, які розташовані у Кропивницькому. Через періодичність вони міняються, і диспетчер вільний час, він звертає увагу на ці камери. Були в нас випадки такі, що те чи інше перехрестя, і у нас було ДТП, і про це ДТП вже диспетчер дізнавався раніше всіх, побачивши це правопорушення на моніторі. Для оперативного реагування 2 роки тому створили й телеграм-канал «Безпечне місто». Наразі там 12,5 тисяч учасників. Це жителі Кропивницького, а також основні служби міста. Кожна людина може звернутися за допомогою різного характеру через даний месенджер і отримати допомогу напряму від будь-якої служби. Загалом створений він для оперативного реагування на повідомлення та як можна скоротити час реагування на повідомлення громадян. Всього з початку року викликів на 102 надійшло понад 250 тисяч. Валентина Шаповала, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Пішохідний фонтан за понад 1,5 мільйона гривень встановили у Новоукраїнці. Будувати його у сквері на Соборній розпочали на початку цього року. Спорудили фонтан за кошти програми «Добре». Він має кольорову динамічну підсвітку та 9 танцюючих струменів. Побачити його в роботі можна буде навесні. Також у парку триває будівництво інших об'єктів. Завершити реконструкцію планують до кінця 2022 року. Один із локацій – це фонтан. Фонтан нам допомагали. Ми писали цей проект разом із «Добре», залитий фундамент під сценою, залитий фундамент під глядацькі сидіння, грубо кажучи, залитий фундамент вже десь до половини вигнані стіни туалету. Ми повністю завершили фонтани. Загалом вартість мала бути 12 мільйонів, але ми провели тендер. 5 учасників в ході аукціону знизили ціну до 8 мільйонів. Тобто нам виконують ті ж роботи за 8 мільйонів, які профінансовані будуть на протязі 3 років. Нагадаю, пішохідний фонтан планують побудувати і у парку Шевченка в Олександрії. Втілити цю ідею як частину проєкту реконструкції парку запропонував новообраний міський голова Сергій Кузьменко. Такими були новини вівторка. Далі на вас чекає прогноз погоди з нашою Валентиною Шаповал. Тож не перемикайте. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Завтра, 9 грудня, на Кіровоградщині буде хмарно з проясненнями погода, але без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі опуститься до 8 градусів морозу, а вдень трохи потеплішає – плюс 1. По Кропивницькому температура повітря коливатиметься від мінус 5 до мінус 1. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Якщо завтра опадів ще не буде, то на наступні дні синоптики обіцяють сніг та невеликі дощі. Тож бережіть себе та залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».